За словами Артура Сороченка, він не бачить у цій справі політичної складової. За те, що нас виник побутовий конфлікт з людиною, я вибачився і розкаявся, тому що так вийшло. Артур Сороченко з'явився на суд в оточенні 10 чоловік. У холі його оточили люди, з котрими він прийшов на суд. Попросив вибачення, кого там десь задів, словами на емоціях. Закликаю громадськість прийти на наступне судове засідання, каже депутат обласної ради Віктор Бурлак. Сказав, що Росія ні з ким не воювала, показав свою відкрито антиукраїнську позицію, сєпарську позицію, і тим самим він образив і всіх. І тому і ця справа не була такого розгляду. Немає позиції поки що. І ми не знаємо, чи суд відбудеться. Суддя Олег Трембач через те, що не з'явився потерпілий, переніс засідання на 15 листопада. Нагадаю, у соціальній мережі було викладено відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченко. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка було взято під варту до 1 жовтня з можливістю внести заставу у розмірі 40 140 гривень. Сороченко вніс заставу. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.